Малюнок для зцілення – це особливе бачення мистецтва, здатного лікувати. Про різні види мистецтва ми вже говорили в нашій студії, а сьогодні будемо говорити ще і про арт-терапію. І дуже добре, що сьогодні в нашій студії Лариса Луценко, художниця-арт-терапевтка. А те, що ви бачите, вже є тут, це картини і деякі такі методичні, метафоричні карти, які можуть знадобитися і в арт-терапії, і ми теж про це трошки поговоримо. Рада вас бачити, да. Пані, да, Лариса. Добрий день. Ось все таке от у вас в дуже ніжне, таких тендітних тонах. У вас малюнки такі зіткані з любові. І дуже такі ніжні-ніжні. Чому саме такий образ ви обираєте для того, щоб передавати мистецтво? Спасибо за таку оцінку робот моїх, моєго творчества. Ну, мені дуже подобається доносити в своїх роботах от іменно красоту окружающего мира и вот передавать чувства, вот эти вот эмоции нежности, эмоции любви, доброты, красоты. Мне хочется, чтобы вот человек, глядя на это творчество, испытывал эти чувства, ну и приобщался к этому. Такі тендітні дуже кольори – це така гама, яку ви обираєте. Мабуть, вона відображає вашу сутність. Ну, думаю, да, да. Дуже такі легкі малюнки, може бути рожевий там, чи блакитний, чи такий світло-зелений колір, так? Це така пастель, пастельний напрямок. А яскраві кольори вам колись подобались? Чи хотіли ви щось передати іншими фарбами і іншим баченням мистецтва? Ну, больше, конечно, я в таких тонах работаю, мне вот это комфортнее, эта гамма цветов, она мне комфортнее, вот, она воздействует действительно каким-то вот целительным образом на людей, это вот уже из отзывов вот и психологов, и просто обычных людей, поэтому, ну, вот мне эта гамма ближе, именно вот яркость мне не очень нравится. Угу. Пані Ларисо, справді психотерапевти кажуть про те, що яскраві кольори, вони не завжди підходять для того, щоб людина могла рости, розслабитись і заспокоїтись, а дуже часто в їхній практиці так і відбувається, що саме такі малюнки, які здатні людину трошки притишити, вони допомагають і зцілюють багатьох людей. Ми зараз зможемо показати вам ось такі картки, так? Можна і ближче, так, пані Ларисо? Покажіть, будь ласка, щоб можна було познайомитися. Ось такі картки, які, можливо, ви і бачили, бо я от коли переглядала ось ці картки, їх багато насправді. Скільки їх штук? Получається, в цьому проєкті 99 штук. 99? Так, да, було ізначально около 120, вот, но потім я встановила все-таки вот на цій цифрі. 99, ну так достатньо, я вам скажу. І дуже вони цікаві тим, що відображають щось те, що є у нас всередині, і кожна людина, дивлячись на це все, вона може, обираючи ось одну із таких робіт, одну з таких карток, вона може для себе намалювати іншу картину світу. І це теж дуже добре, ми можемо ось це все пропрацювати. А скажіть, як вам вдалося створити це все? Це ж теж такий елемент психотерапії. Да, получилось так, что я сама по себе художник, да, и меня всегда интересовала тема саморазвития, вот, и я закончила курсы по арт-терапии. То есть изначально это было чисто для себя, я хотела проработать какие-то свои моменты, вот, но потом мои вот учителя, мои наставники, видя мои работы, подсказали, что можно в этом направлении развиваться, что именно действительно удивительным получаются рисунки, которые могут, ну, помочь людям преодолеть какие-то их там вот внутренние блоки, где-то какие-то вот подсказки дать на, ну, по жизни. Понятно, что это не панацея от всего, да, но иногда бывает, человек находится в каком-то тупике, и достаточно посмотреть на работу и увидеть вот что-то для себя, что-то ценное. Вы знаете, я бачила багато тут таких цікавих метафоричних експериментів, коли дивишся, як, наприклад, відкривається вікно, а там сонце, так? І є погляд вдалину, коли відкривається багато яскравих фарб і багато чого такого цікавого. І
ось тут ми бачимо, наприклад, дітей різних. Да. Ну, дитина, яка ну, посміхається, десь там сонечко, десь сніг, такий, така маленька дитина, і ось тут іще дитина. Тобто є такі маленькі діти, які можуть десь відображатися у нас, дорослих людей. Да, да, це тема ісцеління внутрішнього ребенка. Вот. И часто бывает, что в детском возрасте заблокированы какие-то наши вот потребности, желания, какие-то ощущения, чувства. И эти карты направлены на то, чтобы вот их именно разблокировать. Чтобы вот через эти рисунки можно было почувствовать какую-то вот именно любовь. Там, вот у меня очень много там тем именно ребенка, да, и отношения с мамой, отношения в семье. Вот. И таким образом еще показать человеку, может быть, указать на какие-то ценности, которые есть в жизни. Вот, именно найти такие крупицы счастья, что счастье в обычных мелочах, вот, которые рядом с нами. Это может быть там, улыбка ребенка, это может быть объятие мамы, объятие близкого человека, это может быть какая-то вкусная клубника или торт, или может быть капли росы там, вот, на траве. Вот, мне хотелось вот это донести, и вот, чтобы человек попадал в момент вот здесь и сейчас, именно вот с этими работами. Дуже багато різних таких робіт, які справді не одразу звертаєш увагу на ті дрібнички, які тут розписані. Mm-hmm. Ну, от про полуничку ви коли сказали, я тільки тоді побачила полуницю, а спочатку я дивилась на ту маленьку дівчинку, біля якої ведмедики лежать. Ну, тобто, це, я думаю, що психотерапевти одразу з'ясували б, у чому там причина, і чому саме людина звертає увагу на один об'єкт, а на інший вже потім. Можливо, так, але тут ми бачимо, що, наприклад, дівчинка за руку з мамою і татом, можливо, да, так? А може, да. Може це бути Снігуренька, наприклад, там, і якийсь, не знаю, там, Дід Мороз. Так? Ну, тобто в кожної людини якісь свої асоціації, коли вона дивиться на такі роботи. Ну, дуже чудові такі от малюнки. Я просто бачу, що їх багато, 99, ми не зможемо всі показати, але ось так, якщо ви побачите, що тут стільки всього пропрацьовано, ну, такі психотерапевтичні малюнки дуже цікаві. І мілкий такий малюнок, коли ми бачимо задній план, коли бачимо передній план, і можна довго розглядати, що тут є, що тут зображено, і як саме ви будете асоціюватися з тією особою, яка є тут. Да. І це дуже приємно, що є такі техніки, які допомагають людям зцілюватись. Так? Це удивительно. Будь ласка, пані Ларисо, ось вам ще це. А ми зараз зможемо поговорити іще про ту вашу роботу. Окрім арт-терапії, у вас є ще і творчість, так, яка вас, мабуть, зцілює, так? З приводу такої творчості, от як відбувається робота? Чи ви виходите десь на пленер, можливо, колись? Чи це просто вдома, отак вам хочеться зобразити, чи там годинник, наприклад, намалювати, чи якісь ще намальовки? Ну, я работаю в разных техниках, так мне посчастливилось поучиться у многих мастеров и получить вот навыки рисования и на стекле, и на ткани, и на вот холсте, в акварельной технике. И обычно меня вдохновляет, конечно же, природа, меня вдохновляют такие вот интересные, добрые люди, святые места очень вдохновляют, я там люблю бывать. Ну, бывает обычная прогулка, тоже может принести много радости. А так, конечно же, вот историю людей, особенно таких вот интересных, сильных, которые, возможно, прошли через какие-то жизненные испытания и остались при этом такими светлыми, чистыми людьми, они меня вот как бы дают мне крылья, именно дают крылья, и можно творить таким образом. А так вот я работаю, очень мне нравится еще создавать такие вещи для интерьера, как вот картины ресурсные и настенные часы. А от ви сказали, що це ресурсні картини. Да. Ресурс, в чому він закладений? Интересна така вот техніка создания. Тоже я ее нашла именно вот когда училась на арт-терапии, когда создавала эти метафорические карточки. Она состоит в том, что общаясь с человеком, можно выявить такие вот очень значимые для него моменты в жизни и образы, и потом из этих образов создать такую вот композицию, которая будет именно работать именно на него.
Вот. И подобрать тоже по особым упражнениям цветовую гамму. То есть у меня и цветовая гамма своя, но можно проработать как бы цветовую гамму, и человек это сам как бы делает, это бессознательно происходит, просто вот во встрече, в беседе. И потом это можно все использовать в эту работу, внести в нее, можно у меня заказать, можно вообще как бы под моим руководством нарисовать эту картину. Вот, и когда вот она будет находиться уже дома, да, там в комнате, человек на нее смотрит и получает такой вот заряд положительной энергии, положительных эмоций. Пані Лариса, а як обрати ось той колір ваш? Чи є якісь техніки, які, можливо, зараз можна було б розповісти людям, аби вони вдома для себе з'ясували, які кольори їм більше підходять, і, можливо, вони вже зможуть створити якусь роботу, знаходячись отут і зараз? Ну, допустим, вот очень много мы берем из детства, да, допустим, в нашем детстве очень много таких вот, ну, бывают разные моменты, положительные, отрицательные, но если мы направим свое сознание в детство и вспомним что-то такое вот именно хорошее, позитивное, вот, мы можем, ну, к примеру, какая-то вот прогулка на море, да, и море – это цвет бирюза, да, это голубой цвет, соответственно, мы можем этот голубой себе в копилочку положить, вот. Это уже может подобаться. Это уже, да, да. И все повинно якось вас пов'язувати з подіями. Обязательно, обязательно. То есть, когда идет вот эта вот связь, тогда наш вот и мозг так работает. А когда мы смотрим, это просто запускаются уже бессознательные процессы, и таким образом человек может получать вот эту вот порцию положительной энергии, вот, ну, из каких-то воспоминаний. Ну, плюс, конечно же, и в, ну, в жизни. То есть, достаточно одеть, допустим, какую-то голубую кофточку, к примеру, да, бирюзовую, и она будет вот вам напоминать, что, ну, так вот, связать это, что, ой, это же море, это же такая вот прелесть, это такая свежесть, это такой простор, и привести себя уже в другое состояние. А вы знаете, Лариса, вот если, например, людина говорит, что я люблю только черный колір, лише чорний. Ну, про що це може свідчити? Я, до речі, таких людей знаю дуже багато, які, можливо, в дитинстві і любили море, але от люблять чорний колір. Ну, здесь такі різні мнення, у кожного чоловіка своя палітра от цих от цвітів, да, і чорний цвіт може бути, свідчити о том, що чоловік, допустим, какой-то консервативный, к примеру, да, вот, потому что на самом деле черный цвет, он в себя включает все цвета. Все цвета включает. Вот. А с другой стороны, это может говорить о том, что человек может быть какой-то депрессивный. То есть тут нужно уже смотреть на самого человека. Понимаете? Вот. Надо уже непосредственно. У вас, до речи, дуже такі цікаві, яскраві роботи. Ну, яскраві я маю на увазі не по кольору, так? Не по складу гами кольорової, так? А вони несуть якісь такі теплі почуття. Ось той зміст яскравий в цих роботах. Ми зараз можемо ближче подивитися на них, ось такі вони світлі, завжди гама така цікава, тендітна, я би так сказала. І одразу, коли дивишся на ці роботи, ти розумієш, ну це жінка створювала. Це не такі не чоловічі агресивні відтінки. Ну, можуть і чоловіки, звичайно, створювати і так, але все одно частіше за все жінка все ж створює таку любов, доброту, таке тепло, і навколо цих всіх робіт можна себе відчути дуже затишно. Чи відбували у вас відгуки, коли люди казали, що ви знаєте, я ось справді, дивлячись на ваші роботи, так себе і почуваю? Да, были отзывы, это очень приятно, вот после, ну и вообще, когда вот эти работы я рисовала, да, и особенно после того, как выпустился этот проект моих карточек, я получила отзывы и в сообщениях, и даже в аудиосообщение женщина одна так прямо голосом проговорила. И в Инстаграме я даже поставила это отзывы, потому что это очень ценно, очень приятно. И я понимаю, что это может быть интересно другим людям, да, и как-то может быть на это, на них повлиять. Именно поэтому вот я здесь с вами сегодня. Вы знаете, так, пані Ларисо, це все працює. І те, що ми хочемо віддати, воно якось повертається, мабуть. І якщо є такий позив і хочеться людям зробити тепло, більше відкритися, то, мабуть, це спрацьовує лише на добро і на щось
добре в нашому житті. Якщо вже люди збираються писати якісь роботи, там хочуть щось намалювати, хочуть створити, то їм потрібно, мабуть, зазирнути всередину, подивитися, хто ж я і що я можу дати. І, можливо, відпустити усі свої почуття і просто створювати. І тоді якраз той результат, який не заставить вас десь там засмучувати, що щось не так вийшло, він якраз буде той, який потрібно. Да. Мати, так? Да, да, я так хотіла ще показати ближче ось ту роботу. Це теж така, мабуть, інтер'єрна картина, так? Коли ми розуміємо, що вона може бути прописана, може бути намальована в таких кольорах, які нам подобаються, так? І може, звичайно ж, так прикрасити наш інтер'єр і може додати нам трошки більше настрою. Це якраз ті приємні почуття, які десь у людини з'являються на морі, так? Коли є прикраса, є дальній план з блакитним небом чи білим, може бути навіть так. Трошки ми бачимо там пташок, ну і на передньому плані тут вже і пісок, і далі ваша фантазія. Те, що ви захочете. Можуть бути і перли, і корали, і все-все, що вам, можливо, спаде на думку. Тобто малювати потрібно від душі, не лише для себе, а розуміючи, що та робота може надихати ще й інших. Так. Да. Це здорово було би. Пані Ларисо, я вам дуже дякую за те, що ви принесли з собою цікавий матеріал, що ось так тепло стало на душі в нашій студії також. Тому бажаємо вам успіхів, хочеться, щоб це тепло перенеслося і нашим глядачам. Тож обов'язково надихайтеся, творіть. Майте на увазі, що для того, щоб малювати, нічого не потрібно. Треба лише ваше бажання і будь-які засоби, які є у вас під рукою. Тож, звичайно, приєднуйтесь, не перемикайтесь, дивіться, канал відкритий, а ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.